Від самого ранку мешканці Шосткинської громади зібрались на центральній площі. Люди чекають на Юрія Бойка, щоб поспілкуватись про наболіле. Щойно нардеп підходить, його оточує близько сотні містян. Холодные батареи, больше 3000 приносят платить. У нас такой пенсии нету, жить не за что. И холодные батареи и приносят такую сумму платить. Вот монетизацию, которую дают, она действительно совершенно не покрывает. И люди не могут ни за квартиру платить, ни покушать. И постоянно у людей растут долги за коммунальные услуги. И потом они принимают законы, чтобы выселять людей на улицу. Как это звучит? Вот. Они думают головой или нет о народе? Питають шосткинці про бездіяльність влади, і про відсутність робочих місць, і про мізерні пенсії, на які людям доводиться виживати. Пенсії маленькі у нас дуже, добавок практично нету. І кому додають, кому взагалі не додають, як це так? Люди проработали більше 40 років, більше 30 років, і не всім добавки. Ми ж то працювали, на государство працювали. Чому вона нас так тепер обіжає, що ми не можемо вижити? Віктор Валентинович – підполковник на пенсії. На зустріч з лідером опозиційної платформи «За життя» прийшов з питанням, яке турбує усіх колишніх військових та працівників органів внутрішніх справ. Виходить так, що до 2014 року ті всі, хто служив на Україні і працював в органах внутрішніх справ, значить, другий сорт, а після 2014 року – перший сорт. Чому пенсії у нас виходить? Одні, а там другі. Ми вже довго-довго вирішуємо цей питання, але покажу, як вилухую двері. Проблеми, які турбують шосткинців, зрозумілі і є однаковими для всіх регіонів України. За словами Юрія Бойка, високі тарифи, низькі пенсії та відсутність робочих місць є наслідком порожніх обіцянок, які, йдучи на вибори, роздавала провладна більшість. Коли прийшов сьогоднішній президент в парламент і почав розказувати, як у нас все добре, вчора, то вот здесь я вижу, насколько он далек от жизни, насколько вот обманули эти слуги людей, как они воспользовались их доверием. Это еще раз укрепило меня в уверенности, что этот парламент надо разгонять, выбирать новый парламент, который бы помогал людям, а не дистанцировался от них и использовал там военную истерию. Вот это я здесь абсолютно четко понял, и этим буду заниматься. Это еще раз вот получил подтверждение здесь. Вислухавши проблеми людей, представники ОПЗЖ на Сумщині наголошують, більшість питань потребують комплексного вирішення на обласному рівні. Є приклад деяких міст, де вирішено питання щодо опалення, і вони перейшли практично всі на індивідуальне. Це місто Путивлі, місто Тростянець. Тому можна вивчати цей опит і переносити її на другі місця. І те, що міста, те, що і в Шості відбувається, те і в Сумах відбувається, те і в Конотопі відбувається. Тому тут повинна бути комплексна програма для всієї області. Щодо ескалації конфлікту, партійці пояснюють, варто зберігати спокій. Дуже добре, що цей воєнний психоз, люди не підтримали, і люди не вірять в те, що буде нападення, і не бояться. Це дуже добре, тому що намагалися розкочегарити так, вот эту угрозу войны и так запугать людей, чтобы отвлечь их от экономических проблем, от насущных проблем. Но здесь это не получилось. Вартість газу, палива, продуктів харчування, курс гривні, забезпечення соціальних виплат – це те, на що має в першу чергу звертати увагу влада, впевнені опозиціонери. Тому обіцяють і далі боротись в парламенті за законодавчі зміни на користь українців. Аліна Рудакова, Ігор Морозов, АТВ.